Всім привіт, друзі! Ради вас вітати, як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі, з цікавими. І ви, я думаю, в курсі, що і так буде правильно. Ну, а я, з вашого дозволу, сьогодні хочу приділити увагу не тільки темі, ми ще обов'язково поговоримо, мої колеги поговорять багато про останні корупційні скандали в Міністерстві оборони, в міністерствах там різних з депутатами від «Слуги народу». Це окрема історія. Тому що є одна тема, на яку зараз суспільство не дуже звертає увагу, а на мій погляд, дуже даремно. Справа в тому, що, нагадаю, якщо ви раптом забули, друзі, в грудні місяці в якості, ну, головного такого пояснення, для чого це все потрібно, мовляв, це все входить в пакет того, що ми пообіцяли Євросоюзу, що ми маємо врегулювати медіасферу. У нас дійсно діяв дуже застарілий закон, в якому, наприклад, ще навіть взагалі не було інтернету, уявіть собі. Да. Ну і от, власне, Верховна Рада проголосувала новий закон про медіа. І найбільш цікаве з цим законом те, що, от, по суті, ну, ніяк ніхто не може його нормально прокомунікувати. Наскільки це зрада, наскільки ні. Тому що перед його прийняттям дуже багато говорилося про те, що він несе в собі величезні ризики, скажімо так, контролю держави над всім, що відбувається в медіасфері. Були заяви там від різних міжнародних організацій і так далі. Закон, нібито коли його голосували, якісь найбільш одіозні речі були збиті. Але при цьому це гігантський талмуд тексту, який насправді мало хто читав, бачив і так далі. А враховуючи ту ситуацію, яка склалася на українському медіаринку, коли у нас є, по суті, єдиний телемарафон, який, по суті, виходить, можна сказати, навіть не в прямому ефірі, як в Росії телебачення, то у нас є великі питання. Що ж далі буде відбуватися з медіасферою, як вона буде регулюватися, і ось це ось усе. Ну і от нарешті, я сподіваюся, сьогодні ми спробуємо розібратися в цій темі, тому що я вже не знаю, кого більш фахово можна було б покликати поговорити по цій темі, як ні пані Оксану Романюк, виконавчу директорку Інституту масової інформації. Добрий день, пані Оксано, дуже дякую, що ви погодились нарешті поспілкуватися. Дякую за запрошення. Доброго дня. Доброго дня. Я, чесно, я щиро вірю, що ви якраз і є от той унікальний фахівець, який дійсно знає, що в цьому законі написано, де там зрада, де там перемога, що там добре, що там ні. Тому що давайте ми з цим, ну, якось спробуємо розібратися, бо я не хочу вестися на крики зрадофілів, що все пропало, ми вже живемо в Росії і так далі. З іншого боку, всюди, де держава отримує більше якихось функцій, не мені вам пояснювати, як людині, яка цим займається довше, ніж я, і ще й в організації Watchdog'у, не мені вам це пояснювати. Тому розкажіть, будь ласка, пані Оксано, що врешті собою являє цей закон, де там є проблеми, де там є good, де там є bad. В общем, вам слово, як реальному фахівцю по цій темі. Прошу. Дякую, пане Богдане. Дивіться, я би не назвала цей закон однозначно зрадою, але і я би не назвала його суперперемогою. Дійсно, він запроваджує регулювання, якого нам бракувало на ринку, в тому числі, щоб боротися з російською пропагандою і щоб боротися з тиском олігархів, хоча, на мою думку, тут ще недостатньо пропрацьовані моменти, про це розкажу пізніше. З іншого боку, дійсно, у нас є проблема з повністю залежним регулятором – Нацрадою. Я нагадаю, що згідно Конституції половина Нацради призначається парламентом, половина Нацради призначається президентом. І, відповідно, в Нацраді завжди технічно буде більша частина людей, які такій чи іншій мірі мають стосунок до президента. Тобто половина президента плюс представник пропрезидентської фракції. На жаль, внести зміни зараз у Конституцію неможливо, тому що в нас в країні триває воєнний стан. Але у нас є ще такий нюанс, як імплементація. Насправді, застосування закону, от прийняття закону – це, скажімо, там відсотків там 20. Головне – це те, як закон буде імплементуватись на практиці. Це 80% його ваги впливу. І якщо подивитися на ті блокування трьох опозиційних каналів, які ми спостерігали з початку року, да, і ніхто не міг зрозуміти, хто ж несе відповідальність за блокування. Ні Нацрада, ні концерн РРТ, ні там, зрештою, інші державні органи. Я нагадаю, що було заблоковано в цифрове мовлення на передавачах Т2, Еспресо, прямого каналу і п'ятого каналу. Це було зроблено без якихось там легальних підстав. І мало того, ці канали заявили, що вони готові повернутися транслювати єдиний марафон,
Але влада їх чомусь не почула, і до трансляції марафону приєднали новостворений канал «Ми Україна», який незрозуміло, звідки там взялися гроші, щоб цей канал запустити, і кому він реально належить, також у нас є великі питання. Але от ці канали, які казали, що ми хочемо транслювати марафон, приєднайте нас там, будь ласка, їх чомусь не почули, приєднали ось цей канал. Тому, дійсно, у медіаспільноти є побоювання щодо незалежності Нацради. Але і ми не думаємо, що ситуація буде, скажімо так, гіршою, тому що в цьому законі немає, було все ж таки лібералізовано регулювання, і воно не буде сильнішим чи якимось там страшнішим, ніж воно є зараз, за винятком тих грубих порушень, які дійсно стосуються російської пропаганди, які дійсно стосуються там таких конкретних ряду порушень. Тобто в нашій країні при бажанні, на жаль, можна... Пані Оксано, ви розумієте, я вибачаюся, про яку ми зараз з вами говоримо. Тобто, ще раз, коли питаєш спікерів від влади, вони ж вам будуть говорити, що друзі, ні, ну окей, чи треба було приймати новий закон про медіа? На 400% треба, безумовно. Я ще раз просто для глядачів і слухачів, друзі, вдумайтесь, до грудня минулого року ми жили по закону, де навіть не було поняття інтернет-ЗМІ. Я вже не кажу про, прости господи, там Фейсбук і так далі. Навіть сайт, от поняття сайт було вже не кодифіковано. Тобто, безумовно, це треба було використовувати, не використовувати, точніше, а міняти. Але просто, ну, це ж типу євроінтеграційний закон, який записаний там в умови вступу в ЄС. Тобто, просто коли ви говорите про те, що, типу, та, мало там то, що там написано, от як його використовувати будуть, ну це ж реально, це дуже погано, бо, знову ж таки, не мені вам пояснювати, як легко можна завжди приколупатися до будь-чого при бажанні, за великим-то рахунком. Все ж таки, в нашій країні демократія, ми розвиваємося, так чи інакше ми рухаємося вперед, і цей закон також, хоч він містить певні побоювання, ми собі записали в план, що потрібно після війни там внести, розробити новий законопроект, внести зміни в Конституцію і змінити порядок призначення членів Нацради, щоб вони були незалежними і щоб вони були компетентними. Тому що це два ключових моменти, які зможуть зробити це регулювання дійсно дієвим. В цьому законі є також позитивні речі. Це, що ви вже згадали, пане Богдан, це те, що до цього закону інтернет-медіа, онлайн-медіа не мали статусу медіа. І це несло які певні проблеми для цих медіа. Вони не могли там нормально акредитуватись, їх могли там десь відкинути на підставі того, що їхнє журналістське посвідчення нікчемне, або ви там приєднуєтесь до якихось спілок, до яких, наприклад, вони не хочуть приєднуватись, або там ще якісь нюанси. В нас були випадки, коли поліція не порушувала кримінальні справи за журналістськими статтями Кримінального кодексу, бо, мовляв, співробітники онлайн-медіа не журналісти в сучасному світі, де в Україні переважна більшість громадян черпає інформацію уже з інтернету. Досі були незахищені журналісти онлайн-медіа. Була така лазівка невелика в законі, можна було зареєструватися як інформаційна агенція. Деякі колеги так робили, але це порядка там 15% всього ринку так реєструвалися. Оце, що зараз буде в нас все ж таки онлайн-медіа, які матимуть свій статус, своє визначення, свої там права, обов'язки, це вже для нас буде потужний розвиток. І другий нюанс, ми критикували цей закон до його прийняття, тому що, на нашу думку, регулювання онлайн-медіа було все ж таки надмірним. Угу. Наприклад, в попередньому варіанті закону там було, що за якусь кількість матеріалів з ознаками джинси медіа можна було там чи закривати, чи якось там дуже-дуже серйозні штрафи. Тобто ми розуміємо, да, що наш ринок, медіаринок можна було повністю викидати. Але зараз в цьому варіанті все ж таки це регулювання лібералізували. І я знаю, що в планах буде розробляти, вносити зміни в рекламний кодекс. Це також одна з вимог ЄС, тому що наше рекламне законодавство страшенно застаріло, там воно ще з 90-х років. Це приклад того, як функціонує наш ринок. У нас є закони,
яким там десятки років, які взагалі ну ніяк не відповідають уже там закони, розроблені в 20 столітті, які не відповідають сучасним реаліям. Але от ринок живе за своїми законами. Він розробив якісь свої уже там механізми. Звісно, ці механізми можуть бути там непрозорі. І для того, щоб вони були рівні для всіх учасників, щоб все було правильно, відповідально, з урахуванням також того, що в нас є агресор, який може використовувати різні механізми впливу. Тому це законодавство все ж таки для нас необхідне. І знову ж таки, щоб відповідати вимогам ЄС. Я можу говорити ще про плюси і мінуси цього закону. Ну, я просто скажу, що насправді історія цього законопроекту, він не виник зненацька. Цій історії вже більше 10 років. І просто я от пам'ятаю, як це все починалось. Як спершу починалось як нова редакція там закону про телебачення і радіомовлення, тому що цей закон був застарілий. Потім почали до вимог ЄС, десь 2 роки тому почали розробляти закон про аудіовізуальні там медіа. Потім цей закон вирішили розширити і включити туди онлайн пресу. І це був один із пунктів, що викликав дискусію, чи варто все тулити в один закон, який все ж таки першопочатково був, так скажімо, заточений під телебачення і радіомовлення. Але все ж таки вирішили додати, тому що там в законі є певні загальні норми, ну, наприклад, щодо там поширення недостовірної інформації, господі, перепрошую, стосовно, наприклад, там визначень, що стосується там тої ж російської пропаганди і так далі. Що стосується... От, пані Оксано, мене, я от з самого початку, ну, єдине, от що от, насправді, мені здається, хвилює абсолютно всіх, в першу чергу. Тобто, грубо кажучи, чи цей закон дає можливість зараз Нацраді, ну, наприклад, закривати медіа без рішення суду? Чи дає воно право, наприклад... Ну, коротше, от всі ті речі, які насправді відбувалися свого часу в Росії. Тобто, я ж кажу, з одного боку, я сам завжди кричав, що нам треба нарешті ввести регулювання інтернету, тому що, ну, це неможливо. Це треба, щоб була відповідальність і так далі. З іншого боку, ми розуміємо, що таке Нацрада сучасна, і, ну, я промовчу з вашого дозволу, тобто, це так званий орган, який нічого не робив для боротьби з медведчуківськими помийками, а потім виявилося, що з ними можна було боротися, було би бажання. От, відповідно, я просто дуже боюся, щоби, особливо, якщо, скажімо так, ситуація буде наближатися до закінчення війни, не знаю, з яким знаком, не суть важливо, у влади перед день виборів не виникло бажання, м'яко кажучи, підчистить уже остаточно медіасферу. Ну, а от ви сказали про олігархів. Ну, олігархи у нас, звісно, ще є, але от і цілком допускаю, що багато з них скоро почнуть зливати свої активи, їм це не треба. От, і тоді у нас лишиться тільки один величезний державний концерн з величезною кількістю різноманітних каналів, які всі будуть державні і працювати на одну політичну силу. Зрештою, це те, що зараз є в Росії. Тому мене це прямо дуже сильно непокоїть. От я хочу, щоб ви просто оце поясніть, будь ласка, бо це направду мені здається, найбільш важливий момент і загрозливий, який, мені здається, всіх має, ну, стосуватися. Чи я не правий? Поясніть, будь ласка. Вірне запитання. Це те, що я казала на початку, що в нас є одні речі, які прописані в законі, і в нас є інша ситуація, яка в законі не зафіксована, але яка існує на практиці. Це той самий єдиний марафон. В законі не передбачено, що в нас має бути там тільки державне мовлення. Навпаки, у 2005 році Україна взяла на себе зобов'язання перед ПАРЄ позбавитися державного мовлення і запустити суспільне мовлення НСТУ і перейти від державних схем цих совкових до такого варіанту мовлення, яке буде більш незалежним. На жаль, протягом останнього року і ще насправді і в кінці минулого року ми всі бачили розвиток телеканалу «Дом» тоді, в ті часи, потім розвиток там мережі державних телеканалів. Це не пов'язано з цим законом. Це інша історія, яка пов'язана швидше з таким баченням, напевно, влади.
Ну, понятне діло. Під виглядом війни зробити собі величезний концерн, загнати туди навіть олігархічне телебачення, змушувати олігархів за нього платити, але при цьому контент олігархи не впливають. Ну, чесно кажучи, це, ви знаєте, в цей момент, я думаю, Віктор Федорович Янукович, Кучма, Кравчук, та навіть Ющенко, та ладно, а оці троє зараз такі сидять і думають, йо-ма-йо, ну, а що ж так можна було, а? Ну, красота ж, а? За цим законом нормальне, звичайне медіа закрити неможливо. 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 Єдиний випадок – це для незареєстрованих онлайн-медіа, які які отримали 5 штрафів протягом місяця, не відреагували на ці штрафи жодним чином. Штрафи, додам, за грубі порушення. І не відреагували, і за шостим разом, коли Нацрада до них знову звертається, то вона має право ініціювати блокування цього сайту на період 14 днів. Пані Оксано, ще одне питання, скажіть, будь ласка, чи не змінюється система ліцензування ЗМІ? Тобто, грубо кажучи, хто видає ліцензію? Нацрада, Мін'юст, хто? Ні. Все лишається, Нацрада, там ніяких особливих змін немає для ліцензіатів, просто там деякі зміни, що стосуються там порядку, можливо, який буде ще під законкою прописуватись. Тобто там справа в тому, що для аудіовізуальних медіа, мені здається, що регулювання досить м'яке, і я не бачу там якихось особливих, насправді, навіть викликів. Там навіть, якщо там запускається, до речі, одна із новацій цього законопроекту, там запускається така річ, як співрегулювання. Угу. Це такий типу орган, туди має входити представники там медіаспільноти і один представник Нацради. І Нацрада в цьому органі матиме навіть меншість. Вона не матиме навіть можливості, наприклад, опротестувати рішення. А співрегулювання чого саме? Я от тут, вибачте, я туплю, я щось не розумію, про що мова йде, поясніть, будь ласка. Тобто, що саме регулювати буде оцей орган, про який ви говорите? І що це за орган? Якщо можна, поясніть, будь ласка. Регулювання, тому що цей орган співрегуляції буде розробляти кодекси, якими будуть регулюватися права дитини, висвітлення прав дитини в медіа, здається, що гендерний баланс, дотримання його, і це все. Якщо не помиляюся, там буквально от дуже-дуже такі якісь речі косметичні, які прописані в законі. І учасники ринку, які створили цей орган співрегулювання, я так розумію, що цих органів може бути кілька, тобто там зберуться між собою телеканали, розроблять цей кодекс, вони будуть приймати рішення на основі цього кодексу, Нацрада не матиме права якось перечити цим рішенням. Тобто, якщо вони там розробили кодекс, то технічно, з того, що я бачу в законі, Нацрада не матиме права його якось там завернути чи якось так. Я тут вбачаю, насправді, історію, коли хвіст вертить собакою, коли там якісь олігархічні медіа зібралися між собою і кажуть, от наше телешоу «Вагітна в 16», це прекрасний приклад. Протидії сексизму, хоча насправді там може бути там якийсь треш, але Нацрада тут, напевно, нічого не зможе поробити, тому що орган співрегулювання може скаже там, нічого ми тут не вбачаємо. Ну, це питання, яке мене також інтригує, ми побачимо, як це буде виглядати на практиці. Тому що я би хотіла, щоб у нас був регулятор більш дієвий. Так, як ви правильно сказали, що Нацрада була дуже пасивним регулятором, ну, просто там, я не знаю, з 2014 по 2022 вал російської пропаганди, там, ксенофобії. Звісно, нічого. І так далі. Нуль, да. Ну, реакція була слабкою. Я би хотіла, щоб Нацрада була якось, я не знаю, як це сказати, потужніше на це реагувала, але з іншого боку я не можу цього зараз педалювати чи просити, тому що, в моєму розумінні, Нацрада має стати більш незалежною. А стати більш незалежною вона зможе тільки після внесення змін в Конституцію.
Ну, тому то і справа проблема, розумієте? Тобто ми прийняли закон, яким все-таки надали їй додаткові повноваження, а тепер, вибачте, ну, сорі, розумієте, я просто до чого я веду. Коли ми знаємо прекрасно, хто є кураторами єдиного телемарафону, наприклад, такий персонаж, як Кирил Тимошенко, який є там фігурантом уже купи статей наших колег і так далі. От, ну, очікувати, що ця людина і його протеже в даний момент Олександр Ткаченко, колишній теж... теледіяч каналу, який породив термін Антоніна, чиї топи розкручують там астрологи в прямому ефірі. Ну, тобто, все те, що ми якби вважаємо телекалом, ну, оце все от є, якби є. Я дуже боюся цих людей, скажу вам відверто. Ну, тобто, це ті люди, які нам, не знаю, в центр Довженка кінолога і гіпнотизіора призначали. Тобто, ви розумієте, да, що ну, от, ми зараз цим людям дали, це ж та ж сама Нацрада, з тою самою пані Герасим'юк, з тими самими членами. Тобто, ну, і от ми тепер дали їм певні функції. Ви думаєте, вони їх самі віддадуть? Я в цьому дуже сумніваюся, скажу вам відверто. На жаль. То є питання до незалежності, але я в той же час не вбачаю, що тут якісь там функції, які якісь прям надмірні, каральні. У нас уже до того, до вступу цього закону в силу, уже у нас були функції цієї Нацради, і насправді вона ними не користувалася активно. І насправді рішення, як ми бачимо, приймалися якимось іншим чином. Тому мені здається, це те, що я кажу, що головне все ж таки імплементація. Що стосується єдиного марафону, мене турбує також те, що він досі триває. Вважаю, що його потрібно припиняти вже. Він свою функцію виконав. Чим далі, тим більше він стає схожим на лінійний телеканал. От просто от лінійний телеканал, І який. саме гірше, пані Оксано, що частиною цього є омріяне суспільне, яке тепер суспільним по факту не є, тому що це частина. Ну тобто, не мені вам пояснити, да, що в часи війни, чим було BBC, там ми ж там всі так BBC любимо, ля-ля та паля. Так от BBC в часи Другої світової війни давало слово обов'язково опозиції. Туди приходили депутати від опозиційної лейбористської партії. Останніми словами крили Уінстона Черчилля. Ну, тобто, це можна дуже легко підняти. Коли ми подивимося на так званий телемарафон, то ми дізнаємося, я повторюся, це факт, який я просто хочу, щоб глядачі, слухачі вклали собі в голові. Абсолютна більшість програм цієї історії йде в записі, особливо так званий телеканал «Рада». Чому? По одній простій причині. Тому що потім редактори вибирають, а це можна поставити в ефір чи ні? Скажіть мені, будь ласка, чим це відрізняється від каналу «Росія-1»? Там теж нема прямого ефіру. І на радянському телебаченні не було прямого ефіру теж. Ну і суспільне це підтримує і продовжує в цій історії працювати. Як це можливо? Тоді, яке ж це суспільне? От моє питання. Як суспільне таким може бути? Пане Богдан, я не можу тут з вами погодитися, тому Прошу. що суспільного все ж таки відповідає стандартам. Я знаю, що його моніторить детектор медіа. Ми моніторимо сайт суспільного, і сайт дійсно у нас якісні новини пропонує. Сайт, да, я про телемарафон кажу, де Суспільне бере участь. Я ж не про сайт. Сайт, понятно. Стосується телемарафону, то перепрошую, Да, все добре. дійсно є питання до репрезентативності учасників, тому що коли не дають слова всім політичним силам, звісно, окрім там зрадників України, то це дійсно є порушенням балансу, і все ж таки треба їх залучати до коментування. Мені здається, що на цю тему були матеріали у колег, але все ж таки Суспільне із усіх учасників марафону, я знаю, що вони відстоюють свою незалежність і вони стараються максимально якісні новини робити, залучати незалежних експертів. Тому тут така історія, я Складна. знаю, на жаль, Суспільне отримало фінансування лише на рівні 30% від потреби, а решта фінансування пішла там на державні телеканали. Причому, що на один державний телеканал пішло фінансування стільки, скільки на 23 канали, які входять в мережу Суспільного. І Це я ви про щиро Раду, правильно ж? Ми про Раду говоримо. так, про інші канали також. Я просто не пам'ятаю, які саме, Рада, але рада, рада. співмірна просто. І не кажучи, що і радіо в цю мережу Суспільного входить, і це є надзвичайно важливим ресурсом, тому що саме Суспільне, Українське радіо, там інші
канали Суспільного, вони добивають до окупованих територій, і не тільки до окупованих, там, наприклад, до деокупованих, наприклад, до Херсонської області, там частково відновили зараз нашу вишку, і дуже важливо, щоб місцеве населення отримувало якісну інформацію, тому що вони, на жаль, дуже багато там було російської пропаганди, ви можете собі уявити, росіяни не просто так стріляють по вишках, звичайно, по телевизору, по передавальних центрах саме для того, щоб зупинити доступ громадян до інформації. Ну, от, власне кажучи, закон про медіа ніби ми обговорили. Я так розумію, що, ну, дійсно, пані Оксана дуже правильно говорить, що, якби, цей талмуд поки що ще, як це ж, це, звісно, унікальна історія, коли реально закон-то є, але от питання не в тому, що там написано, як його будуть використовувати. Ну, з іншого боку, з пісні слів не викинеш, воно ж так і є, і дійсно, на жаль, добре. Но, повторюся, я просто нагадаю, що Інститут масової інформації теж дуже, це взагалі дуже відома організація, яка займається таким собі контролингом, моніторингом нашого медіапростору. У них дуже багато там буває цікавих досліджень, цікавих цифр, які я особисто завжди з величезним задоволенням читаю і користуюся. І от, власне, я ще, якщо можна, хотів от про цей телемарафон, тому що, наскільки я пам'ятаю, наші західні партнери, європейські, вже кілька разів навіть публічно висловлювались про те, що, ну, якби, ребята, може харе з цим телемарафоном? Мені просто цікаво, чи от є, може, ви знаєте якісь, ну, скажімо так, які пояснення дає влада, і чи вони чітко дають зрозуміти, що це вже до кінця війни точно буде, і ніхто його відміняти не буде? Як це буде працювати потім? Тобто, ну, може, у вас би якась там неформальна комунікація, щоб ви... Просто хочеться зрозуміти, що у цих людей в голові, чи вони взагалі розуміють, що те, що зараз відбувається, це не є правильно, і мало того, останнє скажу і вам передаю слово, мене що дуже бісить, що цей марафон вже виконує дуже часто дезінформаційну роль. Тому що він людям дає якісь картинки рожевих поні, що у нас вже там можна в березні там, чи коли там в травні їхати в Ялту, замовляти собі квитки на концерти, тоді, коли люди не хочуть сказати правду, що у нас попереду ще дуже великі, страшні кровопролитні битви. І ніхто нам не гарантував перемогу. І ця війна не закінчиться через 2-3 тижні. І навіть влітку, і восени вона не закінчиться. А марафон продовжує годувати, та все хорошо, друзі, все чіки-пуки і так далі. Ну от, мені дуже цікава ваша думка, і особливо з точки зору там без прізвищ якоїсь неформальної комунікації. Ну, насправді, складно тут сказати, тому що сигнали різні надходять. З одного боку, я знаю, що частина там тих, хто організував цей марафон, вони чітко налаштовані і далі його вести, але в той же час, наскільки я розумію, ринок цим не задоволений, тому що вони мало того, що отримали збитки, що стосується там реклами, довіри аудиторії, а згідно опитувань, яке було проведено Internews Network за підтримки USAID, у нас в цьому році телебачення дивилося і довіряло йому лише 35% громадян. Це дуже мало. На першому місці у нас Телеграм і соціальні мережі, на другому місці онлайн-медіа. І це також є результатом цього телемарафону. По-перше, люди дивляться, і якщо постійно там якась інформація, яка там не відповідає, скажімо так, тому, що вони бачать за вікном, то дійсно вони перестають цьому довіряти, вони починають шукати інформацію в інших джерелах. І з одного боку, я вважаю, що на початку війни дійсно роль телемарафону була визначною, да? Тому що тоді ми не знали, що відбувається, треба було чітко стати стійко на ноги, зрозуміти, що ми здатні відбити цього ворога, ми здатні на це. Цю функцію марафон виконав. Те, що зараз іде, ну, марафон просто програє як інформаційний ресурс телеграм-каналам. Він програє каналам, які просто анонімні, маніпулюють дезінформацією. Для чого він тоді зараз існує? Краще б його вже розпустили і якось вже функціонував би ринок нормально, заробляв би собі на рекламі. Пані Оксана, а що європейці кажуть? От мені дуже, ну, просто ви ж громадська організація, яка постійно багато співпрацює. Ну, тобто, я ж кажу, ви можете без прізвищ, без країн, тобто, я розумію, не треба конкретики. Ну, особливо в приватних бесідах. Як вони реально ставляться до цього двіжа взагалі? Це ж безпрецедентна історія. Це, вибачте, ну, коли Зеленський каже, давайте будемо як в Ізраїлі, то я нагадую, як коли посол Ізраїля Бродський дуже класний пост написав, де він сказав: ребята, якщо ви хочете бути як Ізраїль, є три речі. І перша, і головна, яка нам стояла, це було ніколи
не порушувати свободу слова навіть в найбільш складні моменти для існування держави. Крапка. От тому дуже цікаво, що говорять західні стейкхолдери, так би мовити. Зараз уже є багато критики до телемарафона, в тому числі абсолютно публічної. Я бачила заяви від європейських дипломатів, їх легко знайти в інтернеті з критикою телемарафона. Причому ця критика стосувалася також доцільності його зараз в ефірі. По-друге, була критика і від медіаспільноти публічна. Я нагадаю, ми робили заяву спільну з колегами стосовно того, що в ефірі телемарафону були проросійські ведучі, які вчорашньої медіаобслуги ОПЗЖ просто вийшли, і це було просто незрозуміло, неприпустимо і сміховинно. Далі, насправді, також питання були до появи певних джинсових матеріалів в ефірі марафону. Виникли питання також щодо блокування трьох опозиційних телеканалів. Тому я вважаю, що, можливо, влада все ж таки прийме рішення відмовитись від телемарафону. На це мене наштовхує також те, що прямі державні телеканали, типу телеканала «Рада», все ж таки в цьому році вони отримають значне фінансування з держбюджету. Ці телеканали все ж таки більш прямо залежні від влади, ніж збірна оця солянка, якою собою являє телемарафон. Можливо, влада буде робити на них більшу ставку з часом, ніж на телемарафон. Тому що оці залежні канали, вони висвітлюють все ж таки, вони не займаються, скажімо так, висвітленням так процесів в країні, вони не займаються там публічною політикою, вони висвітлюють переважно там діяльність там керівництва ОП, Кирила Тимошенка, Андрія Єрмака, інших людей і так далі. Ну, тобто, ну, в цьому я думаю, що для цього вони були фактично створені. І те, що марафон все ж таки розпадеться в цьому році, я думаю, що, можливо, це все-таки станеться. З урахуванням того, що ми бачимо на ринку, і, власне, я думаю, що ринок, як живий організм, у нас в Україні досить... А у нас є ринок, пані Оксано, ви ж розумієте, що... Кожен день існування телемарафону цей ринок підбивається раз. Плюс давайте так, давайте я тоді вже ця тема, от дуже теж цікава ваша думка. Ми ж всі прекрасно розуміємо, що, ну, по-перше, абсолютна більшість наших медіа, ну, телебачення, в принципі, прибуткового ніколи не було. Це очевидно. Ніколи, і це ясно. З такою моделлю телебачення це ясно, зрозуміло. Тобто, більш-менш прибутковими були інтернет-сайти, інтернет-певні там видання. Тим більше, коли з'явилася можливість монетизуватися через соцмережі, це теж дало певні можливості. Це очевидно. Тобто, в принципі, ті, хто намагався заробляти і до війни, ті там більш-менш якось там все крутяться. Всі решта на повному підсосі, тобто якщо власник дає, значить ти отримуєш. Ні, ти закриваєшся к чертям собачим. Або, ну, власне, найголовніше питання, хто готовий давати зараз гроші на медіа? Історія з Ахметовим і його холдингом найбільш показова. Тобто найбагатша людина України вирішила, нафіга мені мати інформресурс, якщо по факту все одно це мій ресурс, я за нього плачу бабки, а я на нього ніяк не впливаю, що на ньому відбувається. Він його закрив. Це дуже показова історія. Відповідно, а хто у нас доживе до кінця війни? Окрім тих, хто у держави бере гроші і, відповідно, працює так, як каже влада. От мене це дуже непокоїть прямо. Абсолютно вірне питання. Насправді, на ринок дуже сильно вплинула війна і вплинула ця ситуація з марафоном. Все ж таки, ринок у нас був, але він був викривлений певною мірою. Дійсно, це була і залежність від власника напряму, і там певні політичні преференції, які були там на телебаченні. І протягом цього року, минулого року, було кілька речей, три речі, які дуже цікаво виглядають для нас, для медіаекспертів. Перше – це дійсно падіння довіри до телебачення, перехід в інтернет.
Друге – це бурхливий розвиток на Ютубі деяких телеканалів, скажімо, якщо ви помічали, то 24-й канал має там чи не понад 1,5 мільярда переглядів в цілому. Дуже сильно вони розвинулися, і вони, в принципі, можуть цю нішу далі розвивати і капіталізувати. І третє – це те, що на оці зміни все ж таки відреагував Ахметов. Багато було версій, чому він закрив свій потужний величезний ресурс впливу, який включав в себе і сайти, там сайт «Сьогодні», «Україна-24», який, в принципі, мав величезну частину ринку. Телеканал «Україна» був лідером віщання. Там. Ну, власне, все ж таки вони прийняли це рішення, напевно, з урахуванням і того, що вони не можуть контролювати повною мірою контент. Все ж, ну, але все ж таки марафон не такий підконтрольний, як телеканал «Рада», він все ж таки не інституціоналізований, хоча він все ж таки там є свої нюанси, якщо подивитися там на того, хто виступає там. Ну, але... це тебе так от дуже красиво, пані Оксано, оптичненько так, є нюанси, ну, хорошо, найбуде, ну-ну. Ну, що влада впливає на редакційну політику, це ж зрозуміло. Але не порівняти там, що відбувається на прямих державних каналах, це ж ми розуміємо. Але те, що Ахметов, будучи бізнесменом, прийняв таке рішення, це означає, що він не вбачає в цьому ресурсі перспективи і він не вбачає можливості капіталізувати цей ресурс достатньою мірою, щоб він був для нього настільки цікавим. Ну, а як ти його капіталізуєш, якщо ти маєш платити за нього бабки? Але при цьому інструментом політичним він перестав бути і не буде. Тобто це взагалі ідеальна історія, коли ти продовжуєш фінансувати канал, але по факту він тобі не належить. Ну, знаєте, я точно не, м'яко кажучи, любителем Рената Ахметова, це м'яко сказано. Але, слухайте, ну я цілком розумію, чому він закрив канал. Я не розумію, чому, я розумію, чому канал не закриває 1+1, там все понятно. Це прямий пропагандистський рупор влади, по суті. Але от я не розумію, чому не закривають канали господа Льовочкін. Кстати, прекрасне питання. Інтер, який продовжує бути в єдиному телемарафоні. Ніяких питань до нього нема. Я не розумію, чому не закривають канали, наприклад, СТБ, пан Пінчук. Я скільки їх там, три у нього основних, правильно? СТВ, новий СТБ. Скільки там казали, що вони їх там збираються укрупняти? Ну, ні, всі є. Коротше, я чесно, от коли ви сказали про ринок, я прям аж здивувався, чесно скажу, про який ринок ми зараз говоримо. Дивіться, до політичної, напевно, якщо говорити про телеканали, ну, не про розважальні, а про такі канали, як «Україна-24», все ж таки згадаємо, що до війни, здається, в вересні 21-го року у Ахметова там змінились політичні пріоритети, вони почали активно критикувати Зеленського, виступали Гордон і Комаровський разом. Да. Фактично кожен ефір Шустера це був просто там ізбієння младенців Зеленського і там його тусовки. Тобто це все ж для Ахметова був ресурс саме політичного впливу, політичних дивідендів. Те, що він його закрив, то це, ну, тобто я розглядаю ринок тут не лише як фінансовий якийсь прибуток, а також як і ресурс впливу як політичний, це прямого політичного впливу, як це завжди і було з усіма українським телебаченням. Ну давайте ж, ну а як воно було? Для чого ти витрачаєш бабки на канал, який ніколи в житті їх не відіб'є? Ніколи. Для того, щоб просто-напросто це був елемент політичного впливу, і ти ним торгувався з будь-ким. Ну так, це і була бізнес-модель існування українського телебачення. Тепер її такої не буде. Чи буде? От мені цікаво після війни. От мені, от правда, оце дуже цікава ваша думка. Тому що телебачення з такими розкладами, тобто, ну, воно не може бути прибутковим. Ніяк, ні за яких умов. А що ж тоді у нас буде? Що, вони всі закриються? Чи не закриються? Чи що? Зараз вони, якщо в 2022-му, наскільки я пригадую, вони виробляли все ж таки своїм коштом контент медіагрупи, то у 2023 році це вже буде коштом держбюджету більш-менш. І рекламний ринок точно не може забезпечити фінансування телемарафону. Він, по-перше, сам дуже сильно постраждав, він дуже слабо відновлюється, і комерційні мовники не можуть на ньому зараз достатньо заробляти. Тобто це все лягає зараз на державний
бюджет. І у мене ще тут таке цікаве питання. Насправді, єдиний марафон – це така спільна солянка, а канали роками працювали все ж на свої бренди. І плюси, там, якийсь свій бренд відбудовували, якусь свою цільову аудиторію, там, і ICTV свою нішу розвивало. Зараз вони фактично оці бренди свої, ну не те, що втратили, але вони страждають. Я думаю, що вони не так, ну для них це точно виклик і невигідно, тому мені дуже дивно те, що вони... Ну, напевно, вони не можуть просто так вийти чи відмовитися з цього телемарафона. Можливо, навіть за законодавством вони не можуть цього зробити. Це треба перевірити, там які є особливості щодо воєнного стану, якщо було там прийнято рішення РНБО чи якось так. В общем, все сумно, пані Оксано, виходить, насправді. Ну, коротше, я знаєте, мені здається, от якщо брати, то теж цікава ваша думка. Якщо ми беремо от взагалі майбутнє, тобто, ну, очевидно, що насправді у нас немає інших варіантів, окрім того, що люди мають нарешті навчитися самі платити за контент. Ніяких інших варіантів немає. А люди готові, а люди у нас дико збідніють. У них, м'яко кажучи, вже збідніли, само собою. І у них трошки інші будуть пріоритети, ніж там витрачати умовні навіть 200 гривень на місяць на якесь там видання. Ну, буде певна частина людей, які готові там донатити, але це небагато. Тобто, значить, виходить, нас очікує, ну, дуже погане майбутнє в цьому сенсі. Тобто, масові ЗМІ знову будуть повністю підконтрольні, і все йде по тій схемі, як 20 років тому, так? Я все ж таки лишаюся оптимістом. Чому? Тобто я вірю в те, що все ж таки у нас ринок неможливо так придушити. Це Україна. Ми дуже мережеві. У нас де посієш, там вродить. Просто телемарафон, він може тривати далі, але просто буде падати його частка впливу. Буде падати телеглядіння, телебачення, падати просто довіра. Натомість будуть розвиватися онлайн-ресурси. Ютуб, Телеграм буде розвиватися, можливо, радіо буде розвиватись, тому що зараз це такий ресурс інформації, який може передати сигнал туди, там, в умовах. Нема світла, банально. Тому я думаю, що тут якраз ця ситуація, коли великі олігархічні групи зав'язли лапками в цьому киселі і не можуть ніяк здвинутись, а раніше вони фактично контролювали медіаринок, дає можливість незалежним ресурсам якраз розвинутися, заявити про себе, привернути до себе увагу. Я бачу, минулого року у нас був бурхливий розвиток блогерів, в тому числі там в Телеграмі, в тому числі в Ютубі. Знову ж таки, впала частка тих, хто дивився все ж таки до війни російські там якісь блоги, там я не знаю, умовного Дудя, чи там якісь ще ресурси. А є цифри якісь, пані Оксано, от які от з приводу падіння уваги до російського? Може, ви проводили якісь дослідження? Це можна подивитися в дослідженні. Ну, приблизно. Приблизні цифри, може, ви пам'ятаєте, так, щоб просто... Пам'ятаю, що там точно падіння є, але я цифру точно не назву. Ну, напевно, кожен із нас має там знайомих, друзів, які сказали, що більш ніякого російського там контенту, перехожу з російської мови на українську. Звісно, це впливає на те, скільки громадян там дивиться російські ресурси чи споживає російські ресурси. Мене дуже велике питання до впливу таких ресурсів, там як «Медуза», чи «Дощ», чи ще щось на українську аудиторію. Я думаю, що він абсолютно нікчемний. І так само я думаю, що їхній вплив насправді на російську аудиторію дуже-дуже маленький. Але це тема для окремої розмови. І зараз у нас насправді оця ситуація, коли там да, криза якась бурхлива, у нас війна, у нас взагалі рекламний ринок в суперкризі. Але громадяни шукають інформацію. По-перше, пов'язану з безпекою, через це ріст телеграмів. В кожного, напевно, є на телефоні якийсь телеграм, щоб побачити, летить, не летить, в яку сторону. Що, куди прилетіло і так далі. Да, ну, це порушення, можна сказати, безпеки, там є питання до цих телеграм-каналів, але громадяни все одно це будуть шукати, тому що це база, основа піраміди Маслоу, це питання безпеки.
Так, пані Оксано, розумієте, в чому проблема? От ви зараз вийшли на найважливіший момент. Тобто, чорт би собі з ним, з тим марафоном, понятна пропаганда державна, ладно, вона під час війни має бути, окей. Але тут же ж, і понятно, що це пропаганда влади давно вже більше навіть, ніж про війну. Але проблема ж то в чому? Проблема в тому, що Телеграм – це не український ресурс, ми його ніяк не регулюємо. І вибачте, будь ласка, коли люди на повному серйозі там їдуть, кажуть, ой, от я довіряю такому телеграм-анонімному каналу. І ти кажеш, чувак, окей, от ще раз, клади в своїй голові, анонімний телеграм-канал. Як ти можеш довіряти анонімному телеграм-каналу? І я потім дивлюся на все це собаче, всі ті там трухи і так далі, у яких під 3 мільйона підписників. Завтра цей канал зламають, в нього там, не знаю, ФСБ купить, банально просто купить і все. І він почне гнати російську пропаганду, як це робили популярні канали, там всі ті резиденти легітимні і так далі. І я вибачаюсь, а про яку ми безпеку говоримо під час війни? Тобто завтра цей адмін, якому, в принципі, пофіг, що піаритись на ракетах, що піаритись на смертях, він подумає, а що, нормально, я візьму рекламку там, оп. Пам'ятаєте історію нещодавно, коли цим ублюдкам з цих от телеграм-каналів інші там провели проти них типу атаку, і ті за 60 тисяч доларів готові, бо та ж труха і так далі, готові були брати так званий блок на публікації про так звані ОПЗЖ. Ну от, дивіться, от це найпростіший приклад. Тобто, а це як от з цим що робить? З цим ми на законодавчому рівні нічого не можемо зробити. Тому що в нас немає законодавства, яке могло би відрегулювати. І навіть на такому рівні, я не знаю, ця група, яка володіє телеграмом, сидить десь там в Дубаї, наскільки я розумію зараз. Є питання до того, що вони пов'язані з Росією. І що з цим робити? Ну, є якісь приклади технічного блокування окремих каналів, але вони їх дуже-дуже мало, і вони там дуже специфічні, треба на це дивитися. Дуже показала ситуація з телегами низький рівень медіаграмотності населення. Якщо взяти ту ж саму труху, там в жодному тексті немає посилання на джерела. Вони просто десь можуть вкрасти цю новину, не сказати, хто її насправді там зробив. Вони не перевіряють цю інформацію. Вони ставлять там повно, я бачила, джинси Ахметова, наприклад, чи якихось там реклами казіно і так далі. Але от зараз це віяння часу. Але є все ж таки в цьому також позитивний нюанс. Коли було падіння... Дивіться, ріст телеграм-каналів був активний навесні і десь до середини літа. Коли було затишшя в плані безпеки, не було так багато обстрілів, там приблизно до жовтня, телеграми почали сильно падати. Їхня аудиторія почала падати, вони стали непотрібні, нецікаві. Ті новини, що вони репостили, там, ну, вони не цікаві були громадянам. Знову їхній ріст почався після 10 жовтня, здається, да, коли почалися оці обстріли по цивільній інфраструктурі, знову громадяни почали шукати інформацію безпекову. Я вважаю, що популярність телеграмів спричинена не якістю їхнього божественного контента, ексклюзиву. Дуже-дуже низькоякісний. Це виключно питання безпеки. У нас так, а що телемарафон це робить, пані Оксано? Ви розумієте, от що мене бісить. Вони крутять якусь рожеву муть пса-патрона і трохи нас, Кирюша і Тимошенко, тоді як замість того, щоб люди дивилися от этот кошмар, коли йде обстріл, а ці тварі, блін, ще крослінки один на одного кидають, на вас літить 20 ракет, провіряй в нашому каналі, телемарафон би мав сидіти в прямому ефірі це говорити. Друзі, такі-то області, ідіть в укриття, там, пу-пу-пу. Но замість цього у них же пес-патрон. Ні, вони технічно не можуть, я думаю, так оперативно це робити. Там все ж таки це телебачення. Я думаю, що вони технічно не можуть. Я дивлюся, що навіть онлайн-медіа, які хотіли би так само оперативно, як телеграми, це повідомляти, вони не можуть навіть чисто через те, що вони професійні журналісти. А професійний журналіст що повинен? Ну, перевіряє інформацію, звичайно, да. Так, саме головне. Через це от така от біда з цими телегами. І тому я зараз кажу онлайн-медіа, що ваша перевага зараз – це ексклюзивність
інформації. Не намагайтеся навіть взяти з Фейсбуку інформацію і тут же переставити. Ця інформація вже пішла по телегах. Все, вона вже не ексклюзивна. Це ви не, ну, не зможете тут змагатися з телегами в оперативності ніяк. Але в ексклюзивності, в якості зможете змагатися. Єдине, що телеги вкрадуть цю інформацію і поставлять у себе як, типа, це їхня інформація, яку вони постійно роблять. Але все ж таки хотілося б, щоб ті люди, які нас слухають, дивляться, щоб вони не довіряли телеграм-каналам. Це анонімні ресурси переважно, які заробляють гроші на вашій увазі, маніпулюючи вашою увагою, часто подаючи дезінформацію. Якщо ви бачите якусь інформацію в телеграмі і вам здається, що це якась важлива інформація, зайдіть на якесь професійне онлайн-медіа. У нас, до речі, дуже є потужні, якісні, незалежні медіа, і перевірте, чи дійсно ця інформація відповідає дійсності. Ну, це да. Просто я чесно скажу, пані Оксано, я все, звісно, розумію, але я от реально, я чесно, я коли от, я ж змушений цей долбаний телеграм відслідковувати, але коли я під час реально ракетних обстрілів бачу, як оці, вся ця мережа цих телеграм-помийок, ще одне одного, це ж тупо трупожерство. Тобто от вони реально хайпують на страху людському напряму. І люди це жруть. Я не знаю, у мене просто, я такої злоби навіть, ви знаєте, до російської пропаганди немає, як до цього. Тому що російська пропаганда, ну там все ясно. Ну це ворог, ну понятно. Бойова пропаганда, цьому вчать, грубо кажучи. Да? Ну це робота. Це ж ворог, якого треба, звичайно, вішати, як і Люїса Штрайхера на Нюрнберзькому процесі повісили, одного з головних пропагандистів Третього Рейху. Да? От. Але ну от коли ти бачиш оцих от трупожерів, ну чесно, я не знаю, ще й російською мовою в більшості. Зверніть увагу на те, як ці телеграм-помийки ведуться. Добре, щиро вам дякую, пані Оксано, за дуже цікаву розмову. Дякую вам за виваженість і так далі. І дякую вам за пояснення з приводу закону про медіа. Хоч хтось нарешті пояснив, що там є. Ну, правда, пояснення, звісно, дійсно таке, що прямо ми правильно сказали, що побачимо, що з того буде. Але ну, будемо намагатися, як це все відбувати, бо думаю, нікому не треба пояснювати важливість свободи слова, друзі. Нікому. Оксана Романюк, виконавча директорка Інституту масової інформації. Щиро дякую вам за розмову. Побачимось, почуємось, друзі.